Управління економічного розвитку наразі організовує реалізацію проєкту «Підвищення стійкості суб'єктів підприємницької діяльності Тясминська громада Черкащини». В рамках проєкту планується організувати виставку-ярмарок продуктів меду та бджільництва, крафтових продуктів і виробів власного виробництва місцевими майстрами народної творчості. В цьому проєкті беруть участь весь 8 громад. І таким чином ми стикнулися з цією проблемою, що суб'єкти підприємницької діяльності не тільки нашого міста, ну і взагалі в громадах, вони інертні, вони не йдуть на комунікації. Ми хочемо організувати для почину такий ярмарок, де будуть і крафтова продукція, і мед, і теж витвори народного мистецтва. Да. Побачити їхню активність, можливо, якось зрушити з місця. Цією ініціативою управління хоче залучити громаду і приватних підприємців активніше підтримувати економічне життя міста. Логічним завершенням проєкту має стати осінній економічний форум. З його деталями громадян ознайомлять пізніше. Також на засіданні виконавчого комітету погодили ярмарок майстрів. В минулому році було відповідне рішення, і ми в цьому році теж хочемо повторити. Такого масового характеру воно не набуло, щоб було там приходили у вихідні або святкові дні наші мешканці маса, але 3 або 4 особи все рівно там періодично виходили. Тому хочемо повторити на літній період і на до кінця цього року, щоб люди могли виставляти свою продукцію, яку вони виробляють своїми руками. Також члени виконкому затвердили місця розміщення об'єктів виїзної торгівлі між будівлями бульвара графа Бобринського та вулиці Соборної. А от щодо питання погодження місця розміщення об'єкту виїзної торгівлі по вулиці Телеграфній, приватних підприємців попередили про те, що дозволи на торгівлю надаються тільки зареєстрованим особам-підприємцям до кінця поточного року. Всі особи, які не мають бажання реєструватися, як фізичні особи-підприємці, ми знаємо їх на вулиці Телеграфній там чимало. Просто-напросто ми будемо вимушені звертатися до відділку поліції нашого, щоб вони спільно із представниками органів місцевого самоврядування здійснювали рейди і накладали адмінстягнення на тих, хто не хоче виконувати чинне законодавство, тобто реєструватися приватним підприємцем. Ми йдемо зараз на цю умову, щоб до кінця року люди все-таки могли здійснювати, заробити якусь копійку, все. Ну, але ж не може так бути, що одні здійснюють підприємницьку діяльність, платять податки в місцевий бюджет, а інші просто торгують і нічого зовсім не сплачують. Ну, такого бути не може. Через то, ну, таким чином, хоч потроху ми будемо наводити лад по вулиці Телеграфній. Члени виконкому затвердили і фінансовий план комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» на 2024 рік. У 2024 році отримати чистий фінансовий прибуток у розмірі 95 тисяч. В основу фінансового плану розрахований на підставі економічно обґрунтованого тарифу, який був прийнятий у 2022 році, але не застосовувався. Основні там показники – це середня кількість працівників на 24 рік становить 157 чоловік, середньомісячні витрати на оплату праці – 14 691 гривня. Також підприємство планує в 2024 році отримати капітальні інвестиції шляхом поповнення статутного капіталу на 8 мільйонів гривень. На сам кінець було розглянуте питання, яке стосувалось військовослужбовців із загону «Сміла-1» щодо придбання літньої воєнної форми. Лянської міської ради звернувся загін «Сміла-1» з проханням підтримати їх, а саме допомогти в придбанні форми кількості 70 штук. На комісії було розглянуто це питання, підтримано. Вартість костюмів – 129 тисяч 444 гривні. Прошу підтримати дане рішення. Це, я прокоментую, це загін ДФТГ, наш, який розташований, дислокується в нас в місті, це порядка 70 осіб. І ми для них зараз закупуємо форму на 70 чоловік, ті, що в нас на сьогоднішній день здійснюють всі відповідні заходи, ми закупляємо літню форму.